Краще гір можуть бути тільки гори, а в гори потрібно йти підготовленим. Підготуватися до походу в гори можна, займаючись технікою пішохідного туризму. І саме про неї ми сьогодні будемо вам розповідати у Хобі Тайм. Розв'яжіть мене. Будь ласка. Спортивний туризм – це не олімпійський вид спорту. Подолання маршрутів із природними та штучними перешкодами, такими як вершини гір, перевали у гірському туризмі або ж пороги у сплавах річками. Спеціальні технічні прийоми і тактичні завдання допомагають туристам вдосконалити вміння. Як правильно почати тренування, точно знає Павло Голуб. Це базова частина підготовки. Це розминка, фізична підготовка у плані бігу в районі 12 хвилин, не більше. Тому що діти в нас дуже різновікові і для різних дітей потрібне різне навантаження. Тому 12 хвилин – це оптимальний час для того, щоб дати дитині розігрітися і відчути цю, ну, вже якби себе і свої м'язи. Ось. Далі ми робимо стандартну розминку, легкоатлетичну або футбольну. Ну, вона десь деякі вправи звідти взяті, деякі звідти, і далі комплекс динамічних вправ бігових. Ось, і після цього ми починаємо вдягати системи. Обов'язково перед цим всім ми проводимо інструктаж з техніки безпеки. Кожна ділянка траси у спортивному туризмі має свої особливості, тому з часом спортсмени випрацьовують власну тактику та підвищують свій рівень, постійно тренуючись. Саме цікавіше в тренуваннях – це постійна боротьба за кращий час, щоб на змаганнях показати себе, показати, на що ти здатен, показати свій характер і показати гарні результати на змаганнях і виграти щось. Особистий залік на дистанціях пішохідного туризму вимагає серйозної фізичної підготовки. Адже під час подолання перешкод задіяні усі групи м'язів. У командному ж заліку важливо діяти злагоджено, адже кожен спортсмен має своє завдання у загальній справі. Якщо це командний етап, то мені найбільше подобаються всякі етапи з потерпілими. Це дуже цікаво. В'язати кокон, транспортувати потерпілого – це все дуже цікаво і мені це подобається. Кожен турист із нетерпінням чекає змагань, так як це можливість показати максимальний рівень підготовки й обмінятись досвідом. Якщо ми беремо безпосередньо нашу область, ось в нашій області проводяться змагання як районного, так і обласного рівня. Ось в районах, не у всіх районах, звичайно, в деяких районах проводяться невеличкі змагання для територіальних громад, а вже найкращі команди, які себе гарно продемонстрували в районах, вони їдуть на обласні змагання, де вже є і дистанції високого класу, ось, і так само і низького. І відповідно різновікові діти між собою змагаються на різних дистанціях. Змагання проходять як в теплу пору року, так і зимою, ось в схожих залах, у нас їх по області декілька, ось, і періодично ці зали змінюються, і діти там демонструють свої навички. На тренуваннях і під час змагань туристи вчаться діяти в екстремальних умовах, тож спортивний туризм – це про дисциплінованість. Дівчата змагаються на рівні з хлопцями, демонструючи силу і характер. Кожен спортсмен обирає свій напрямок туризму. Це дуже цікавий вид спорту, він різноманітний і тут немає іменно одного якогось напрямку, тут є різний напрямок, який зможе собі вибрати кожен і займатися тим, чим йому подобається. Після підготовки і ретельного інструктажу з техніки безпеки я теж наважився стати туристом і подолати кілька перешкод. Для кожної вікової категорії розроблено спеціальну систему тренувань, що сприяє здоровому розвитку особистості, вчить дитину працювати в команді та загартовує характер. Навики спортивного туризму можуть знадобитися при виборі майбутньої професії. Наймолодші туристи починають з основ. Це розпалити багаття, навчитися в лісі збирати дрова і тому подібне, розкладати палатки, наприклад, виживати в складних умовах. Це є базовою складовою майбутніх, наприклад, військових, які з цим стикаються, і діти цьому вчаться саме на туризмі.
Ось, і якщо беремо середніх дітей, для середніх дітей це знаходити вихід у складних ситуаціях. Крім фізичного навантаження на наших тренуваннях, діти розвиваються і теоретично, і розумово. Вони думають, яку саме мотузку потрібно використати, як саме потрібно вийти з ситуації, яку поставили судді на змаганнях для дітей. Ось це дає їм не тільки фізичний розвиток, але й розумовий. Ось, і є вже якби вищий клас, це дорослі, ось, які виконують вже і рятувальні функції, і функції надання медичної, домедичної допомоги. Ось, і деякі з наших хлопців, які вже виросли і випустились, вони вже працюють в Польщі рятувальниками. Ви можете як завгодно витрачати свій вільний час, або не витрачати його, якщо оберете собі хобі. Це був Хобі Тайм. Побачимось!